Шановні громадяни, шановні друзі та колеги, я, адвокат Шевчук Олексій Анатолійович, прийняв рішення йти депутатом до Верховної Ради України. Я йду депутатом по 212-му виборчому округу, місто Київ, частина Дарницького району. Працюючи адвокатом, я усвідомив одну просту річ. Сьогодні лише професіонали, спеціалісти в галузі права мають займатися законотворчою діяльністю. А ви, шановні виборці, маєте допомагати нам у цьому. Бо ніхто, крім вас, не знає краще ті проблеми, які сьогодні мають бути вирішені законодавчою гілкою влади. Я дуже вас прошу приймати вірні, правильні та усвідомлені рішення. Саме тому 26 жовтня я пропоную вам віддати голос за мене, за нового лідера, за вашого адвоката. Основні принципи, якими я буду керуватися, це вірність закону і його виконання. Закон має бути чистим. Ваш кандидат. З повагою, Шевчук Олексій Анатолійович.